Прийди і освяти моє мовчання. Мов кущ німий, я жду твого вогню. Моїй печалі не судилося згорання, лиш смерть свою до неї приклоню. Який величний світ, яке життя незнане, і ти, цілюща, як живий вогонь, збери мій попіл, з нього знов постане пломінчик світла між терпких долонь. Хай жар гіркий, але життя не згасне, колись тут знайдуть синьооку сіль. Якщо й не зараз, то одначе вчасно все доцвіте серед вселенських піль. Те, що було, і те, що тільки буде в нас у глибиннім небі, росяни станить. Застиг наш сон прадавній в мідних рудах, і золото задумливо мовчить. І здалечі удалеч, між світами шлях миготливий наш, немов пунктир. Ми є і нема. Нема і знов є. Світає твоя душа, мої дарує мир. Прийди і освяти моє мовчання.